України проти Росії в міжнародних судах. Головні справи. Все, що ви хотіли знати про MH17 та розгляд справи у судовому комплексі «Східпол». І чим живуть Нідерланди. Oscar. Then Miranda and Remco. Оскар, Міранда, Ремко – так звали нашого сина, невістку та онука. Їхні імена викорбовані на лавочці, що встановили неподалік будинку в Ейндговені, де вони мешкали. Мій син, невістка та онук жили за один квартал. Мій онук Ремко грався на цьому дитячому майданчику після школи. Тут багато дітей проводять час. Після катастрофи усі сусіди вирішили зробити щось, щоб вшанувати їхню пам'ять. Вони зібрали кошти, за них була створена лавочка, на якій я зараз сиджу, і тут можна побачити імена усіх трьох загиблих. And every year we come here at the 70th of July. There will always be sunflowers on this couch. Кожного року 17 липня ми приходимо сюди, щоб покласти квіти на лавочку. Ми з дружиною відчували потребу приходити в це місце, де вони були щасливі. Також тут було багато їхніх друзів. Так, це наше місце пам'яті. І така сама ситуація з місцем, де ми зустрічалися з вами рік тому. Меморіал біля аеропорту Ейндговена. Саме на військовій авіабазі в Ейндговені у березні 2015 року приземлився літак з останками загиблих. Коли їх доправляли в Ейндговен, ми були там. Тож у нас є зв'язок з цим місцем, і тому я доклав багато зусиль для створення меморіалу в Ейндговені. What you see here is a pack bag, you know? It is the pack bag of Remco. You see his name on it. Це уцілілий рюкзак Ремко, мого онука. На ньому ви також можете побачити стрічку з назвою авіаліній. Бачите, вона ще ціла і на рюкзаку жодної подряпинки. Ірино, лише уявіть, у рюкзаку навіть були олівці, іграшки та книжки. І все було абсолютно цілим, без жодної подряпинки. Ви маєте розуміти, яку відстань пролетів літак. And my wife has many times in the evening sitting on the couch with the backpack. Моя дружина вечорами сиділа з рюкзачком на руках, обіймаючи та міцно стискаючи, усвідомлюючи, що це рюкзачок Ремко. Це велика цінність для нас. В нас залишилася частинка його зовсім поруч із нами. Ми також могли побачити кадри з аеропорту. Всі родичі загиблих рейсу MH17 мали таку можливість. Ми бачили щасливі обличчя, бо люди їхали на відпочинок. Також наш онук Ремко сидів навпроти своїх батьків і, тримаючи у руках ведмедика, скандував «Я їду на відпочинок!». Цього не було чутно, але це читалося по губах. Вони були дуже щасливі, що їдуть у відпустку після стількох років. І у цей момент ти усвідомлюєш, що вони не знали, навіть не підозрювали про те жахіття, що має статися. Ми прямуємо до мого дому, Ірино. Я покажу вам фото моїх рідних. So, you're welcome. Тут ви можете бачити долоньки Ремко. Ми дуже раді мати таку пам'ять про нього. Ви можете бачити Ремко, він зайнятий малюванням. Його мати Міранду та наш син Оскар.
Ми кожен день сумуємо за ними, кожну хвилину. And we will miss them every day, every minute. And you see here. Ви бачите літак та прапор Нідерландів, а це символізує прибуття тіл в Ейндговен. Це копія монумента MH17 біля аеропорту Ейндговена. Саме туди прилетіли літаки з останками наших рідних. Це наш обов'язок як родичів, які втратили тих, кого любили, довести цей процес до кінця. Я сказав собі, що це моя відповідальність заради людей, яких я втратив, яких я любив, зробити все, що в моїх силах, щоб досягти правосуддя. І коли у березні стартували слухання, я сказав собі, ми стали на крок ближче. Я маю надію, що з кожним наступним засіданням ми будемо все ближче і ближче заради тих, кого ми втратили.